брешеш мого дитини, Отак 2 листопада в селі Лопухів на Тячівщині зустріли журналістів. Знімальна група з журналіста та оператора приїхала в село для зйомок сюжету про будівництво рекреаційного комплексу «Свидовець». Пішли записувати депутатів, які є противниками цієї теми і подали заяви до суду. То ми записували їх коментарі, але навіть вгору нікуди не піднімалися. Робили це в селі, записали 2 синхрони, тут до нас над'їхали якісь люди на машинах, почали кричати, погрожувати. Що знімає? Що знімає? Спокойся, бо зараз Кулько... не мати ні голови, ні камери, Кулько... ні нічого. Я вас попереджую про кримінальну відповідальність. Я журналіст. Кримінальна... Кулько... Я журналіст. А ти скільки грошей взяв? Скільки грошей взяв? 2 роки, кримінальна відповідальність за перешкоджання, законні робочі журналісти. Скільки сте грошей взяли? Знімаєте халтуру? Я не працюю за гроші. Водять вас там, де самі вирубали, ви знімаєте і викладаєте інтернет і показуєте. Ви всі спокій. Заодно. Дайте собі спокій. Що спокій? Забери камеру. Як виявилось, цей чоловік – місцевий лісоруб. Про це розказав сільський голова. Тому перших не були невідомі люди, то були працівники лісу, які то не знімали на їхній території, то було в Держлісфонді. То той чоловік, який з палицею біг до журналістів. То простий лісоруб. Сільського голову також вдалося зафільмувати безпосередньо на місці інциденту. Так, от. Це таке, якби я прийшов до тебе дому, та без того відома щось і знімав. Так є точно село, я тут мене люди вибрали, розумієш? У нас у селі мінімально 80% людей за будівництво свідовця, а 3 люди проти, і одні буквально журналісти прийдуть і знімають і говорять, що у селі Лопухово, жителі села Лопухова проти будівництва. 3 листопада на сайті Закарпатського управління лісового та мисливського господарства з'явився коментар директора. Те, що сталося учора, було чистою провокацією, в якій журналістів хотіли використати. І це робиться систематично. Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства призначило службове розслідування. Ліс відкритий для всіх, і ніхто не може заборонити будь-кому перебувати в лісі, що знаходиться в державній чи комунальній власності. Зараз журналісти радяться з юристами, чи писати заяву в поліцію. Якщо вину осіб доведено в тому, що вони перешкоджали в роботі журналістам, на них може бути накладено штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це порядка 850 гривень. Також може бути арешт до 6 місяців або обмеження волі до 3 років. В головному управлінні поліції нагадують, в подібних ситуаціях журналістам не варто припиняти відео, фото чи аудіофіксацію, адже все це можна використати як речовий доказ.